9-ї години. Ви працівник, ви на службі знаходитесь. Вам повідомлення про злочин, ваші дії. Перше ж це припинити. Так. Мої дії вперед були. Я пішов, ні, чекайте. Зараз є ознаки кримінального правопорушення. Передбачено статтею 397 Кримінального кодексу України. Ваші дії. Припинити правопорушення, в першу чергу. Ви не припиняєте. Так ви не припиняєте, ви бездієте. Ви бездієте чи ви дієте в зговорі з третім особою? Ви бездієте зараз. Я ж повідомив, що люди хочуть увійти сюди. Він я вам ще раз говорю. Це не туалет. Розумієте? Це не туалети, які тут працюють до 5-ї години суті чинили. Сказали тому? Що значить повністю зачинили? Тобто судового слухання сьогодні не буде чи як? Ви як вийдете з цього суду? Вас замкнули, так? На території суду. Ви патрульна поліція, у вас є... Я щось не розумію. Бути, так, до кінця... Тобто виключно охорону правопорядку і все? Якщо напроти буде скоюватися злочин, ви підете його фіксувати чи ні? Яким чином? Ну так воно якраз він, отут він відбувається. Вам заборонили судового злочину, я не розумію. Я вам ще раз говорю, у нас є Кримінальний кодекс України, наш самий гуманний кодекс. Там є статті. Які ви керуєте безпосередньо при виконанні цієї діяльності? Ну, ви запобігаєте тому, що там описано. Зокрема, стаття 397 цього самого кодексу. Так, так, все добре? Так, все добре. Чудово.